межах щорічного благодійного проєкту «Тижні добрих справ». Протягом 4 днів на головній площі Подільська працює вербний ярмарок. Сьогодні погода посприяла не тільки приємній та корисній прогулянці, а й не менш приємному спілкуванню із привітливими та доброзичливими продавцями. Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішнє свято? Дуже подобається, особливо для маленьких діток, дуже добре. Я думаю, що стоїть такі праздники проводити. Мені дуже подобалося сьогоднішнє виступлення наших дітей. Рисунки вони зробили шикарні. Пасхальне дерево вдалося. На пасхальному міні-базарі представлена продукція місцевих майстрів-аматорів. Асортимент найрізноманітніший. В основному на ярмарку продають великодню атрибутику – кошики, писанки, вишиті рушники та елементи декору. Товари є на будь-який смак та гаманець. Подільські майстри-аматори в один голос заявляють, що готувалися до цього заходу майже рік, тому уся їх продукція є якісною та виготовленою з любов'ю. Звісно ж, додають особливого святкового колориту яскраві фотозони. Пройти повз і не сфотографуватися просто неможливо. Хочеться акцентувати увагу на різнокольорових писанках. Це спільна робота міського будинку культури та художньої студії «Арт Ренесанс» під керівництвом Марії Шейх Мухаммед. Як зазначають працівники міського будинку культури, родзинкою вербного ярмарку є святковий арт-об'єкт – дерево життя. Протягом 4 днів тут на головній площі нашого міста тривав вербний ярмарок, де усі подільчани могли насолодитися дуже гарними роботами наших подільських майстрів народної творчості. Тут були представлені вишиті рушники, ікони, картини у різних техніках, авторські солодощі та багато іншого. Сьогодні ми відводимо такий собі підсумок цього ярмарку, тому ми пропонуємо навіть таку невеличку концертну програму. А зараз, прямо ви можете бачити за моєю спиною, відбувається розпис великодніх, таких символічних великодніх крашенок, які діти згодом повішують на наше дерево бажань. Також кожному відвідувачу протягом 4 днів на згадку про вербний ярмарок 2021 організатори заходу дарували святковий букет із освяченої верби. І наостанок юні таланти подільської громади потішили своїми запальними піснями та танцями усіх присутніх на привокзальній площі. Ой, візьму я писачок, розпишу я цю бочок, ось така вийшла в мене писанка.